Всім привіт! Смачне варення із малини замовляли? Тоді дивіться далі, зараз розкажу, як приготувати щось цікаве, дуже смачне і просте. 5 хвилин і ваше варення розкладається по баночках. Ну що ж, поїхали! Я гарно промила свіжу малину. У мене тут рівно 1 кілограм малини. Зараз якраз сезон, в нас в цьому році дуже гарний врожай. І навіть на ринку вона недорога, тому потрібно робити різні заготовки. Я люблю перебивати просто блендером, засипати цукром. І такий неварений варіант. І ще дуже сподобався цей рецепт, минулому році готувала, діти в захваті. Тому і ділюся з вами. 1 кілограм перебитої малини перемішую з цукром. Цукру я використовую 500 грамів. Це все перемішала, поки що відставлю в сторону. А я тим часом беру пів кілограма бананів, вони вже в мене такі досить стиглі, нарізаю невеличким кубиком. Банани надають незвичайний смак для нашого варення. Зараз вони також недорогі, тому рекомендую. Додаємо банан, все це перемішуємо і далі йде конфітюрка. Зараз в магазині придбати таку конфітюрку взагалі не проблема. Якщо ви хочете, щоб у вас варення мало консистенцію варенню, додавайте 1 столову ложку на дану пропорцію продуктів. Якщо ж ви хочете, щоб у вас вийшов джем, тоді використовуйте 3 столові ложки. Тоді у вас вийде густий джем, який можна використовувати для пончиків, пиріжків, рогаликів, до будь-яких добавок. Я ж люблю варення, адже в мене діти полюбляють сирники, млинці, оладки. Це те, що вони обожнюють, саме тому я запасаюся досить великою кількістю різного цікавого варення. Ну і також хочу вам представити нову колекцію кришок від моєї улюбленої торгової марки «Панночка». Подивіться, як гарно виглядають. Ця медова колекція до будь-якого варення – те, що треба. Вони не тільки красиві, а ще й якісні. Як ви замітили в моїх попередніх відео, я майже весь сезон користуюся кришками саме цього виробника, і вони мене не підводять. Тому і не соромно таку красиву баночку презентувати комусь в подарунок. Правда, своєю консервацією, зробленою власними руками. Це дійсно те, що приготовлене з любов'ю. Доводжу варення до кипіння. На невеличкому вогні, знімаючи пінку, проварюю 5 хвилин. Через 5 хвилин розкладаю по чистих стерилізованих банках. Банки для варення я люблю стерилізувати чи в мікрохвильовій печі, чи в духовці, ну а кришки проварюю 5 хвилин. Щільно все закручую, даю охолонути і можна насолоджуватися. Таке варення прекрасно стоїть і в кладовій, і в погребі, де у вас є місце, там і зберігайте. Подивіться, яка гарна консистенція. А шматочки банану надають свою родзинку і цікавість для цього варення. Це не просто варення, правда? Це не просто малинове варення. Банан надає свій смак, звичайно, гарна консистенція. До речі, якщо ви готуєте джем, то можете все перебивати блендером і перетріть малину через ситечко, щоб не було кісточок. Але я от люблю малинове варення саме з цими кісточками. Ось тоді відчувається справжній смак малини. Ну а я буду, друзі, сподіватися, що вам цей рецепт сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, хороших, вдалих, смачних вам заготовок. До речі, де придбати такі кришечки, посилання я залишу в описі під цим відео. До нових зустрічей, друзі, як завжди на каналі Смачно, Просто та Доступно. Напишіть на мені в коментарях, чи любите ви малинове варення і з чим його подаєте.